А зараз я передаю слово своєму колезі Євгену Коптєву. Він продовжить випуск новорічними новинами. Женю, тобі слово, розповідай. Дякую, Лейло. Уяви собі, новорічне дерево на глибині 30 метрів. 15 дайверів з Дніпра, Харкова і Запоріжжя опустили ялинку на дно Новомиколаївського кар'єра. Аквалангісти кажуть, одночасно готувалися до занурення і до зустрічі прийдешнього нового року. Тому приїхали із шампанським і у спеціальних костюмах. Серед них була царівна, Нептун і навіть Дід Мороз. Як усе було, розкаже наша Аймін Арнал. Ось цю зелену красуню вже із прикрасами та спеціальною водостійкою гірляндою незабаром занурять на глибину 30 метрів. Та спершу дайвери готують спорядження. Для аквалангістів, кажуть, сьогоднішнє занурення – справжнє свято. Тому готували до нього не лише балони та ласти, а й спеціальні костюми. Дайвер Єгор, наприклад, вподобав собі образ Нептуна з помаранчевою перукою. Я асоціюю з оранжевим цвітом, і як-то от сьогодні случилось так, попалась під руки. Тоді, як Олег, обрав собі новорічну тематику. Сьогодні він – Дід Мороз. Оделся, от і все. Це вже привичка, це вироблена роками. Нужно приїжджати і отримати удовольствие. А приїжджають на Новомиколаївський кар'єр дайвери вже у 17-те. Цього разу зібралося 15 людей з Дніпра, Харкова та Запоріжжя. Для всіх занурення ялинки – то вже добра підводна традиція. Та насправді, ділиться Андрій, мають ще одну. П'ємо шампанське під водою, не напиваємося, по глоточку, чисто символічно. Для людей це праздник. І от ще кілька хвилин, і дайвери вже змінюють святкові костюми на підводні. Першу пірнають самі. А далі найголовніша мить – опускають ялинку. Її занурюють на самісіньке дно. Для неї тут підготували п'єдестал. Дайвери спочатку прикріплюють зелену, а згодом вмикають гірлянду. І ялинка світиться. Стоятиме вона на дні кар'єру 2 тижні. Потім дайвери піднімуть її на поверхню і сховають аж до наступних новорічних свят. Аймін Арнаут, Олександр Довгань. Деталі.